До Світловодська прибула чергова фура продуктових наборів для внутрішньо переміщених українців від організації World Central Kitchen. За попередньою домовленістю міської влади з представниками організації продуктову допомогу для переселенців планується надавати і надалі. Завдяки спільній співпраці волонтерів, а також представників з World Central Kitchen зараз роздаємо продуктові набори для внутрішньо переміщених осіб по Світловодській громаді. Зараз ведемо перемовини для того, щоб забезпечити продуктові набори 2 рази на місяць. Для зручності та зменшення скупчення людей попередньо було проведено видачу талонів. Талони ми почали видавати для отримання цих продовольчих наборів ще вчора, о 9 ранку. Спочатку видавали тим людям, які вперше звернулися, потім видавали тим людям, яким не вистачило таких продуктових наборів 28 червня. І далі мамам з дітками. Сьогодні ми продовжили видавати, всі талони роздано на 1200 продуктових наборів. Право на отримання талону мають внутрішньо переміщені особи з 2022 року, які проживають виключно на території Світловодської громади. Кожна родина, яка попередньо зареєструвалася і пред'явила талон, отримала пакет, що містив крупи, макарони, консерви, хліб, печиво, яблука, солодощі тощо. Ми дуже дякуємо за підтримку, дуже дякуємо за співпрацю нашим друзям. Постійно нам допомагають внутрішньо переміщені особи, які допомагають і в розвантаженні, і в видачі продуктових наборів. Разом задіяно 20 чоловіків та 6-7 жінок.